калюжі дощу. Добрий день, любі друзі, розаводи, гості каналу, підписчики. Вийшла в дуже страшний розарій. Дощі йдуть уже ось, напевно, неділю. Сьогодні зовсім злива була, лила. От все, яке стоїть, таке й показую вам. Звісно, для тих троян, що я вчора висадила, то це дуже хороша погода. Вон вони маленькі ростуть. А для троян, то це, звісно, ну, смотря теж для яких. Вон теж ось цвіте, як красиво. Їй ні дощ не почем. Вон, дивіться, води стільки, вся вода хлюпає аж. А вони собі цвітуть. Ось, то Ель Торо, це ось сіраменто зацвітати буде. Це ось трояндочку, яку вчора посадила. Вона. Вон стільки кущів. Я тут ось повикопала все. Оце вчора викапувала. Вон, дивіться, нові понасаджувала. Тут троянди ось. Ось тут викопала я. 2, 4, 5. 5 кущів зразу викопала. Дитині віддала своїй хороші руки. Вона посаде, а в мене їх по 2, по 3, по 4, по 5. Ось. Ось посадила теж. Ось дивіться, яка ще. Вон ще теж розкошує. Ну. Троянда. Вон ще й бутони тут. Ну, чи процвіте вона чи ні, це вопрос времени. Вон посадила. Вон посадила. Зараз вам розкажу один секрет. Що нужно ложити? Вон ще й корнівіном зверху вон посипала сьогодні. Дощ опять вон буде, і воно в землю так упітає, і все. І не буду я їх уже поливати. Все їм це буде. До весни вони будуть нормально держатися. Ось які кущики посажала. Це із питомника «Твоя роза», Дніпропетровська область. Хороші кущики, хто не бачив мій ролик, подивіться, там гарні кущики. Це тільки початок. Прийдуть на цій неділі, прийдуть троянди із долини роз. Там прийде в мене більше 70 троянд. От там будемо вже сажати, там ямки у мене вже покопані. Ось дивіться, як помпанела. Не помпанела, а там август. Фу. Ангела. Вот она. Ангела. Кісточку так нахилила. Ну дожди, звісно, йдуть дуже великі. Ось, даже синенька зацвітає, Rhapsody in Blue. Отсюда трошки теж поубрала, бо сразу ж посадила. А воно ж бачу, що вони будуть дуже. Тісно їм буде, то я поприбирала. Ну ось, може, попроцвітають ще. Вон, New Fashion починає розцвітати, хоча бутонів багато на ній. Ну, дощі не страшні, аби не. Ось, 4 вітров, 4, чи розкриється, чи ні. Це ж такі троянди, що теж можуть розкритися, а можуть не розкритися. А ось вона цвіте, зараз покажу. А, от вона. Вон. Це Офкент. Хоча і цвіточків на ній, бутончиків багато, ну. Ага,
обіцяла розкрити вам секрет. Ось, ось, бачите, вчора як вона квітла гарна, папа Мейян. Сьогодні вже вона, ну, набрала багато води, звісно. Що там, і дощ опять вон йде. Ось ця, ну, ця цвіте, звісно, їй все равно, примадонна. А ці, ось, окуклилася. Ця, вон, бачите, поокуклювалася, це Муріам. Ну, ці теж не дуже полюбляють, бачу, дожді. Ну, хто їх любить? Як вони зарядять, йдуть, йдуть, йдуть. То їх нема, то вони йдуть дуже часто. Ось ямки тут у мене всі нариті на ті 70 троян, що прийдуть. У мене ямки тут є, рить не буду. Так, секрет, який я хочу вам розкрити, якщо ви не знали. Це ще ми давно дуже узнали цей секрет, і так ми по ньому і той. В кожну ямку перед посадкою, як будете саджати, обов'язково положіть цвях. Особливо, якщо у вас є ржавий цвях, то це ще краще. Рози не боліють і ростуть нормально, їм вистачає всього тоді. Питання вони беруть від того цвяха. Ржавчиною вони не боліють, там тих, ну, хвороби ці, меді, там треба, то й все, все воно тут буде. Оце в тому, оце не забудьте цей секрет. І ложіть, бо ми і в еті ж ложимо, як сажали дерева, ми завжди ложили це. Вон, дивіться, поприймалися, бачите, я вон розсаджувала, ті вже поприймалися. А ну ось сюди підемо, глянемо, що тут. Ну ось і ці ось приймуться, великі вон. І ось великі пересаджувала, вон, теж буде, все поприймається, вон, зелененькі ці сажала. Ті всі, вон, ось, ось сажала, це плізантрі, вон я сажала, дивіться, ну, все поприймалося, дожді такі йдуть, що поприймається все, без полива, без, ну, поливала зразу, а потім уже нічим я не поливала. Оце на том, на тій землі, що у мене де негодяща земля, я сюди землю засипала під них, так що, не забудьте мою пораду. Ось кахала ще. Чи, а, фу. Як її забула. Не кахала це. Забула, коротше. Вон буде зацвітати ще. Ось вона ще цвіте. Double Delight. Так, дощ уже. Зовсім іде. Все, буду з вами казати вам до побачення, хто був за мною. Спасибі вам всім, до побачення.